Вітаю і вітання. В студії є Олександра Литинська. Квітневий дощ, що починається з великих краплин, як помітили в народі, зазвичай триває недовго. А чи сухої погоди радять чекати метеорологи найближчої доби? У суботу, 29 квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмаритиметься і дощитиме з помірною інтенсивністю в західних областях. Температура повітря в нічну пору становитиме 70 у денний час, до 15 вище нуля. У нічні години на півночі країни близько 10 градусів, денний максимум плюс 17-20. Небо хмарне з проясненнями, подекуди пройдуть нетривалі дощі. Малохмарна і здебільшого суха погода стоятиме в східній частині. Температура тут очікується на рівні 8-градусної позначки в нічний час. У денну пору повітря прогріється до 20-21 тепла. Безхмарно буде над південними областями, дощів не очікується. Нічна температура становитиме 6-8, денна – 20-22 вище нуля. У Криму термічні показники прогнозуються в межах від 9 до 12 вночі та плюс 19-22 фіксуватимуть термометри в денну пору. Над півостровом небо ясне, дощів тут синоптики теж не завбачають. Без суттєвих опадів у центрі у небі триматиметься слабка хмарність. Ртутні стовпчики вночі зафіксують близько 9, а в денний час коливатимуться в межах 20-22 вище нуля. П'ятиповерховий будинок під номером 9 на вулиці В'ячеслава Липинського в Києві звели у 1900-1901 роках на замовлення дворянина Рудольфа Кнюпфера. Автором проєкту став один з київських архітекторів Микола Гарденін. Невдовзі після завершення будівництва одну з квартир винаймала родина Паустовських. Майбутній письменник Костянтин Паустовський тоді навчався в школі. Проте він був не єдиним митцем, чиє ім'я нині пов'язують з цією п'ятиповерхівкою. 1931 року поет Борис Пастернак неодноразово навідував свого друга, професора літературознавця Євгена Перліна, який мешкав у квартирі номер 7. І далі про погоду. Тож у столиці та області очікується хмарність із проясненнями. За прогнозами, мають пройти короткочасні дощі. Стовпчики термометрів фіксуватимуть вночі в середньому плюс 10, у день передбачається біля 20 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!